Верховний суд Великої Британії відклав рішення у справі щодо російської позики Україні на 3 мільярди доларів, більш відомо як борг Януковича. Слухання за цією справою тривало останні 4 дні. Верховний суд має сказати в цій суперечці останнє слово. Перед Євромайданом у 2013 році Москва позичила Києву 3 мільярди доларів. Кремль вважає угоду виключно комерційною і просить суд зобов'язати Україну повернути гроші. Київ відмовляється, оскільки упевнений, що Путін погрозами і тиском нав'язав кредит Януковичу, який незабаром тік до Росії. Суд нижчої інстанції підтримав російську сторону, але за підсумками апеляції Високий суд Лондона частково скасував це рішення. Таким чином Україна отримала право судитися з Росією по суті, наводити докази тиску, викликати свідків, звинувачувати Москву в анексії Криму і воєнній агресії на Донбасі.